Мої вітання усім, хто зараз з нами. Порівняно з минулим роком на Тернопільщині удвічі поменшало користувачів субсидій. Хто і чому втратив субсидії, про це будемо говорити сьогодні. Поряд зі мною директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Нагадаю, через здорожчання природного газу з початку листопада зросли тарифи на послуги теплопостачання. Однак малозабезпечені громадяни цього здорожчання не відчують. Про це запевнив президент України Петро Порошенко. Дивимося коментар. Всі, хто має право на субсидії, без будь-якої паперової волокіти, надзвичайно швидко ці субсидії отримали. Бідна людина не повинна платити більше. Ми маємо чітко продемонструвати, що наш перший пріоритет – це захист інтересів людей. І тому потрібна повсякденна, щоденна взаємодія і координація з соціальними службами. Бо Кабінет міністрів в межах своєї відповідальності прийняв рішення підвищити тарифи на газ. Я, як президент, поставив уряду абсолютно чітку вимогу щодо необхідності захисту людей, розширення програми субсидій, збільшити кошти на їх виконання, щоб від підвищення аж ніяк не постраждали ані пенсіонери, але незахищені верстви населення. Більше того, негайно запустити програму монетизації субсидій. Ті, хто за рахунок енергоефективності, за рахунок енергозбереження скорочує споживання газу, тепла, повинен отримати в найкоротший термін гроші на картку. Отож, ми почули позицію президента України з приводу підвищення тарифів на природний газ, а також з приводу того, що малозабезпечені громадяни не мали б відчути цього здорожчання. Я попрошу режисера показати графіку щодо користувачів субсидій на Тернопільщині. Ми бачимо, що кількість користувачів субсидій у Тернопільській області зменшилася удвічі. Чому така ситуація? І наступне запитання – чи ви вважаєте оцю половину достатньо забезпеченими, щоб самостійно оплачувати комунальні послуги? Ми маємо звернення за призначенням субсидії в літній період. Ми мали 80 тисяч домогосподарств. Відбувся автоматичний перерахунок субсидій на опалювальний період, на цей опалювальний період. І вже за листопад кількість звернень з 80 тисяч зросла до 110 тисяч, тобто ми маємо 30 тисяч звернень. Я думаю, що і грудень також буде зростати кількість звернень, в зв'язку з тим, що громадяни врегульовують питання, особливо щодо фактичної реєстрації і фактичного місця проживання. Тому що є основною, скажімо так, причиною, чи причиною відмов на комісіях субсидії, є те, що коли людина не працює і перебуває за кордоном більше 60 діб. Також і ми розказували і на вашому телеканалі про те, що така людина також має право, можливість користуватися субсидією, але сплативши єдиний соціальний внесок за минулих 3 місяці, тобто в першому-другому кварталі, якщо ми говоримо за цей опалювальний період, і на загальних підставах мати право для призначення субсидій. Якщо людина працює за кордоном і не сплачує цього єдиного соціального внеску і перебуває за кордоном 60 днів, то комісії тоді не мають права обмежені в своїх рішеннях щодо приймати позитивного рішення для призначення субсидій. Разом з тим є ряд відмов щодо, коли людина не перебуває в центрі зайнятості, працездатна мається на увазі, і не працює або член сім'ї домогосподарства, і, ну, відповідно, має заробіток, який не є зафіксований, тобто не є легальний, також багато причин відмови з цієї причини. Власне, всі, хто малозабезпечений, хто не має змоги сплатити,
покликані комісії і дане доручення голови обласної державної адміністрації на виконання доручення президента комісії об'єктивно розглядати кожну справу. Тобто кожна малозахищена сім'я і кожна сім'я, яка не має змоги сама заплатити за житлово-комунальні послуги, має отримати субсидії. Але разом з тим, це не означає, що можна призначити субсидії не в межах законодавства. Тобто є законодавство, яке регулює призначення субсидій. І разом з тим, заявник, якому, скажімо, немає можливості відповідно до законодавства призначити субсидії, має піти на зустріч комісії, виконати рекомендації комісії, врегулювати те, що я говорив, наприклад, врегулювати питання фактичної реєстрації, фактичного проживання, заплатити єдиний соціальний внесок, тобто відповідно до постанови, щоб скористатися субсидії. Інші питання, які потрібно також зі сторони сім'ї здійснити такі кроки, щоб врегулювати питання для отримання права на призначення субсидії. Або якщо є, наприклад, заборгованість за оплату житлово-комунальних послуг, субсидія не призначається. Значить, відповідно, погасити цю заборгованість або укласти договір з постачальною організацією про реструктуризацію цього боргу на якийсь період, щоб також отримати право на призначення субсидії. Тобто кожна індивідуальна сім'я і кожне рішення має бути індивідуальним комісії. І друге те, що я би рекомендував би громадянам, якщо вони приходять до управління соціального захисту і їм просто на словах кажуть, що вам не положено субсидію, то я би рекомендував не обов'язково, ми наголошували це в управління соціального захисту, про те, щоб подавати письмову заяву і документи, тобто заяву і декларації, для того, щоб отримати письмову відповідь, яку можна буде, якщо є незгода сім'ї щодо неправомірної відмови субсидій, що можна було оскаржити чи до комісії, яка при райдержадміністрації чи містах обласного значення, чи в суді вирішити питання, якщо є якісь непорозуміння. Тобто, щоб була підстава, письмова підстава щодо відмови субсидій. Спробуємо дати відповідь на запитання. До нас телефонує телеглядач. Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Так. Я би захотів задати таке запитання вашому гостю. Так. От я працюю в державній установі, і велика в мене нагрузка, більше як 1,5 ставки. Мені, відповідно, субсидії не дають, бо велика зарплата. А той, хто працює на півставки, ну там 0,75, практично нічого не робить, і йому держава оплачує газ, оплачує світло. Як ви це прокоментуєте? Даю відповідь. Це питання врегульовано з 1 травня в зв'язку з цими змінами, які відбулися з 1 травня цього року. Коли людина працює на неповну зайнятість, то субсидія на загальних підставах не призначається. Але може бути призначена за рішенням комісії. Враховуючи певні обставини, ми розуміємо, що не працюють деякі пільгові категорії, людина може мати хворобу і працювати не на повну зайнятість. Друге, є, що підприємство чи в селі немає змоги, чи установа немає змоги забезпечити повною зайнятості. Тоді дано право комісіям вирішувати питання, надати право для призначення субсидій. Але разом з тим, якщо це враховується, то враховуються 3 прожиткових мінімуми для працездатних громадян при нарахуванні субсидій. В крайніх випадках, в складних життєвих обставинах, враховується або фактично нарахована заробітна плата, якщо є певні обставини складні в сім'ї, або один прожитковий мінімум для працездатних осіб. Це питання вже врегульовано з 1 травня. І у нас знову є телефонний дзвінок. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Алло. Так, говоріть. Алло. Ставте, будь ласка, запитання. У мене є таке запитання до пана. Людина поїхала в Польщу на заробітки. Вона хвора, не заробила нічого. Побула там 60 днів, повернулась назад. Як я можу отримати субсидію? Я хворий. Зрозуміло. Будь ласка, поясніть мені. Зрозуміло.
даю відповідь на це питання. Це також передбачено постановою Кабінету міністрів. Якщо є хвороба і така ситуація, як ви описуєте, ви маєте право звернутися за призначенням субсидій, надавши довідку лікарської консультативної комісії при будь-якому закладі охорони здоров'я і звернутися на комісію з цією довідкою для розгляду справи на комісії. Дякую за відповіді на запитання. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі і відповідний телефон студії бачите на своїх екранах. І ще одне запитання таке. Ми побачили, тобто, яка ситуація з тенденціями щодо кількості користувачів субсидій, їх поменшало удвічі, як ми вже зазначали на початку нашого ефіру. Як ви оцінюєте, ті, хто користувалися минулого року, вони достатньо забезпечені, щоб оплачувати повну суму комунальних послуг? Тобто, враховуючи цю тезу, що все ж таки керівництво нашої країни запевняє, що малозабезпечений громадянин не відчує підвищення тарифів. Перше, 110 тисяч домогосподарств, то це є домогосподарство. У нас в області 380 тисяч домогосподарств. Тобто ми маємо четверту частину домогосподарств області, які зараз на сьогоднішній день отримують субсидії. Крім того, якщо рахувати по громадянах нашої області, то ми можемо говорити про середньостатистичну сім'ю, це з трьох осіб, то ми маємо 330 тисяч на сьогоднішній день громадян Тернопільської області, а це третина населення області, які користуються вже програмою субсидій. Щодо зменшення, то я вже розказував, тому що якщо людина достатньо заробляє, але не показує цей дохід офіційно, то, напевно, так, як і попередній телеглядач, який телефонував, каже, що я працюю на півтора ставки, мені субсидія не получається. А хтось працює не на повну зайнятість, тобто має бути соціальна справедливість, в тому числі, коли людина працює неофіційно, в тіньовій зайнятості, не платить податків до державного бюджету, з яких виплачують ті ж самі субсидії, зарплати вчителям, медикам в бюджетній сфері і інші, скажімо, потреби на обороноздатність країни, взагалі на державний бюджет, завдяки якому функціонує держава, то, напевно, та людина, яка не сплачує податки і працює в тіньовому бізнесі, вона не повинна отримувати все ж таки субсидії. Якщо ж людина не може, або по складній ситуації в сім'ї, не може працювати, або в сільській місцевості не може знайти роботу, і центр зайнятості не може допомогти їй в цьому, то я думаю, що комісії об'єктивно будуть розглядати ці справи на місцях при райдержадміністраціях. І маємо знову звернення від телеглядача. Доброго вечора. Добрий вечір. Так. Добрий вечір. Пане Боярський, моя фамілія Тернорода, вам щось говорить, тому що ви так само дзвонили, я мав таку саму проблему, ви дзвонили в Київ, сказали, що не можна. Мене навіть не допустили до комісії. Після звернення вашого чи чого мене допустили до комісії, але після звернення на Кабінет міністрів письмово і на гарячу лінію мені субсидії призначили, хоч тим діло, мені додали ще щось замість того, щоб повну субсидію не призначити, мені що зробили? Вон зараз є якісь 6-3 тисячі там, на тому, що я їх получаю. Я ніколи в житті їх не... Я їх не брав, тих грошей, але на сайті є, що мене зняли, тому подібне. Тим більше, що я робив операцію. Я хотів дати, наприклад, що я робив операцію, щоб мене ті гроші зняли, наприклад. Тим більше... Мені сказали, що ті гроші не знімуть, я маю документи, того, що я 16 тисяч втратив на операцію. От далі що? Далі мені на Кабінет міністрів писати, тому що вони сказали, що на місцях комісія повинна встановляти. А комісія в Тернополі не хоче цим займатися. Тим більше, що мені навіть сказав там Сулима, що ви ніколи не отримаєте такої субсидії. Але як після звернення Кабінет міністрів, я отримав субсидії, але не в повному обсязі, так як я маю отримати. Куди мені звернутися, там, щоб з мене зняли ті гроші? Ви мене були на особистому прийомі, та як ви кажете, ми вирішували ваше питання, субсидії вам призначили після звернення. І, відповідно, щодо доходів, які враховані для призначення вашої субсидії, то я хочу сказати, що враховуються всі доходи, які підлягають оподаткуванню, і вони надаються фіскальною службою України централізовано, централізований баз даних і пенсійного фонду. Тому, щоб подивитися на ваші доходи, я завтра доручу міському управлінню соціальної політики Тернопільської міської ради, щоб підняли вашу справу, ми подивимося разом ці доходи, чи вони правомірно враховані.
Дякую за дзвінки і також за відповідь вашу на запитання. Правила нарахування субсидії, вони відомі, ми вже не раз їх озвучували. І також ви зазначаєте, що є комісія, на якій можуть розглянути питання. Тобто, у яких випадках варто звертатись на комісію, а у яких випадках навіть немає сенсу звертатися? Я, те, що я говорив при початку програми, що я би рекомендував громадянам завжди звертатися на комісію. Тобто, навіть при зверненні в умовах заяви, там є можливо зазначити те, що прошу, звучить так в заяві, що у разі необхідності прошу розглянути мою справу на комісію. Незалежно, чи потребує справа розгляду, я би цей пункт зазначав обов'язково іменно цілінних спеціалістів управління, місцеві управління, керівників, щоб вони рекомендували людям цей пункт зразу заповняти. Тому що може виникнути певні обставини, де при прийомі документів не повністю висвітлена ситуація в сім'ї. І автоматично справа йде на комісію. І тоді контактую з людиною, і комісія має право витребувати в людини додаткові документи, додаткову інформацію і так далі. Тому в будь-якому випадку потрібно звернутися на комісію. Якщо, тим більше, що в комісії при райдержадміністраціях і виконкомах міста обласного значення входять працівники не тільки соціального захисту, бо ми ж розуміємо, що управління соціального захисту – це є вузькоспеціалізована установа, яка займається соціальними виплатами, в тому числі виплатами субсидій. Але питання призначення субсидій є дуже комплексне, тобто це питання і перетину кордону, це питання і фіскальної служби, це питання, тобто це взаємодія багатьох служб, і комунальних служб. Тобто, а в комісії при райдержадміністрації входять керівники різних структурних підрозділів, які можуть надати консультацію, юристи, які можуть надати консультацію в тій чи іншій, як поступити більш ширше. Навіть і людина має, до речі, право бути, якщо вона хоче бути достеменно бачити роботу комісії і розгляд її справи, вона може бути присутня на цій комісії. Зрозуміло. Спробуємо дати відповідь на ще одне запитання. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір вам, студія. Добрий вечір. Хочу задати вам таке питання. У мене прохована квартира, загальна площа 63,5. От. Але я там дівець і проживаю сам. От. Коли я завав жовтня на субсидії, то мені нарахували тільки соціальну норму 48. Чи я маю право на субсидію на повну площу? Дякую за відповідь. Ви пенсійного віку, так? Якщо ви пенсійного віку і не працюєте, то ви маєте право на збільшення норми, соціальні норми для призначення субсидії 30% від цієї соціальної норми. Якщо вона покриє цих 30% повністю вашу опалювальну площу, то так. А якщо цих 30% не покриє, то буде в рамках цих норм, що я сказав. Збільшення відбувається на 30% в межах від соціальної норми, не більше, як 30%. І для людей, які проживають в сім'ї, де непрацездатні громадяни і які не працюють. Дякую за відповідь. І ще одна теза, на яку звернув увагу президент України Петро Порошенко. Зокрема, цитую, більше того, має бути негайно запущено програму монетизації субсидій, а ті, хто за рахунок енергоефективності, енергозбереження скорочують споживання газу, тепла, повинні отримати у найкоротший термін гроші на картки. Хочу, щоб ви прокоментували, як це буде реалізовуватися. Якщо ми говоримо про ту монетизацію субсидій, яку ми мали в цьому році, це частина зекономленої субсидії була виплачена нашим громадянам і виплачується на сьогоднішній день. Ми маємо 70 тисяч звернень за цією економією і на загальну суму 49 мільйонів гривень. На сьогоднішній день виплачено 40 мільйонів гривень. Ми надіємося, що буде фінансування в грудні місяці. Ми закриємо повністю виплату по монетизованій субсидії, яка була зекономлена по природньому газу, по електроенергії станом на 1 травня 2018 року. Щодо наступної монетизації субсидії, це з 1 січня 2019 року, то за попередньою інформацією, люди будуть, ті громадяни, які будуть вперше звертатися з 1 січня за субсидії, будуть отримувати за іншим порядком монетизовану субсидії на рахунок
державного банку, і відповідно з якого будуть перераховуватись кошти на обслуговуючі організації. Але я не хочу забігати наперед, бо тому що це виробляється сам механізм Міністерством соціальної політики. Ну, як буде вже постанова Кабінету міністрів, то тоді зможу коментувати. Знаємо, що прийнятий уже державний бюджет 2019. Як оцінюєте ту суму коштів, яку виділено на програму субсидій? Даю просто відповідь. Згідно бюджетного кодексу України, нарахування субсидій відбувається незалежно від призначень в державному бюджеті. Тобто всі управління соціального захисту, незалежно від призначень, фінансових призначень на субсидії, вони мають право і беруть позабюджетні зобов'язання. Це передбачено бюджетним кодексом. Тобто беруть боргові зобов'язання перед державою. Тобто субсидія, незалежно від коштів, закладених в державному бюджеті, буде призначатися. Я дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з директором департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадимом Боярським. До зустрічі в ефірі.